Доброго дня, шановні колеги, це Михайло Кухар з традиційним суботнім блогом. Як я люблю часто повторювати, головну економічну новину тижня часто не видно. Так, ЗМІ її просто не передають, тому що не бачать. Ось не бачать навіть впритул. Головна політична новина тижня, що заявив Зеленський щодо НАТО, що Байден заявив щодо України, ми бачимо завжди. І, звичайно, нікуди не сховати головну військову новину тижня. А ось економічно часто не видно. Наприклад, цього тижня я вважаю головною економічною новиною, яка станеться чи не станеться, до речі, яка приходить з минулого, і станеться чи не станеться цього тижня. А це чи засудять, чи не засудять колишнього міністра транспорту Омеляна, якщо пам'ятаєте, що таке прізвище, за те, що він знизив, вдумайтеся в це, портові збори в українських портах. НАБУ вважає, слідчі НАБУ, які ведуть цю справу, чомусь абсолютно серйозно вважають, що це, що знижувати податки та збори в Україні є економічним злочином. Не дивлячись на те, що навіть члени громадської ради НАБУ в детальних аналітичних записках привозять деякі рекомендації, що взагалі-то у нас ці портові збори, пробачте, були вищими в 2-3 рази, ніж у конкуруючої Турції та інших середземноморських портів. І що не і так до нас не сильно любить заїжджати іноземні перевізники, а ще й давити їх за вищими, ніж конкурентів податками, ясно, що це треба було хоча б привести до того ж рівня ринкового, або взагалі-то краще, або знизити їх, або взагалі зняти. Колись ми всією країною захоплювалися, і не тільки ми, найкращі вашингтонські економісти також захоплювалися, Саакашвілі, котрий сказав, що я ліквідував 30 чи 40 дрібних, нікому не звідомих, нікому не зрозумілих податків, залишивши лише 4 основних. ПДВ, податок на доходи, корпоративний податок та соціальний внесок. Всі казали, боже, як це прекрасно, давайте же ось він взірець дерегуляції, давайте так зробимо. Я боюся, що якщо ми не виправимо щось в нашому кримінальному кодексі, щось в законах щодо силових органів, то я боюся, що якщо, не дай Бог, засудять міністра, якого ми вже погано пам'ятаємо, який керував транспортним відомством, хтось каже про нього реформатор, що хтось його жахливо критикує. Я, чесно кажучи, зустрічався з ним в житті 2 рази, нічого особливо не можу сказати поганого про цю людину. Його намір знижувати податки мені подобається. Мені не подобається те, що ми можемо проспати страшний судовий прецедент, де людину засудять за реформу, де людину засудять за зниження податків. Шановні друзі, потім ми жодного наступного міністра фінансів за наступні 5 років наступного парламенту не вмовимо навіть внести пропозицію про ліберальний податковий кодекс. Ви розумієте це чи ні? Так само, як ми з вами проспали рішення якоїсь державної аудит-служби, про яку ніхто не чув ні до, ні після, котра сказала, що всі, хто мають за державними контрактами під час війни по держоборонзамовленню рентабельність більше 5%, злочинці. І їхня надлишкова прибуток інтерпретується як те, що підлягає поверненню державі. Ледь не стало все військове виробництво, в тому числі пошиття одягу. Слава тобі, Господи, Олександр Соколовський підняв, та Федерація роботодавців України підняли страшний гвалт з цього приводу. І то боротьба зайняла півроку. Півроку. Ніхто ніколи не порахує до кінця збитки заподіяні обороноздатності країни Держаудитслужби. Відомством, про яке ми з вами, мабуть, і не чули. Так само, так і не почувши, що там за суть всього Омеляна. Може, він за Порошенка через це його судять? Що НАБУ, що не НАБУ? Суть проста. Людину звинувачують в зниженні портових зборів. Чим він заподіяв? Збитки держави. А те, що при зниженні податків зростають обороти, зростає ВВП, зростає економіка, цього в розрахунку немає. Це дуже-дуже небезпечний прецедент. Це, як вважаю, головним, про що слід подумати цього тижня. А цього тижня я вклався в 5 хвилин, котрі обіцяв,
5 хвилин суботні про економіку. Наступного обов'язково детальніше розкажу про структуру зовнішнього фінансування, тому що багатьох воно викликає занепокоєння. А насправді останній місяць приніс нам чимало гарних новин, про які треба гарно всім роз'яснити, для того, щоб люди не переживали так, як вони переживають сьогодні. Це був Михайло Кухар. Не забувайтеся підписуватися на цей канал, ділитися. Мені нагадали, що я маю говорити цю фразу. Якщо не хочете підписуватися, не підписуйтеся. Тут буде коротко про економіку щотижня, а також наші анонси. Не можу не сказати, що найкраща конференція по штучному інтелекту за цей рік відбудеться вже за 2 тижні. Не якісь казочки про AI, а конкретно 10 напрямків саме для вашого малого бізнесу, що ви завтра можете застосувати вже в себе. Приходьте, подивіться, послухайте. Якщо потрібно, купіть необхідні промти і повисьте продуктивність праці на своєму виробництві чи своїй невеличкій компанії в кілька разів. Щиро ваш, Михайло Кухар. До наступної суботи.